Ребятки, что с вами? А что такое? А что это вообще? Лесечка, на что тебе дуло городское? Иди сюда. Так, хлопцы, походу интрига. Что тут, что у вас происходит вообще? Что такое? Ну мы с Лесей встречались как бы. Я вижу, что ты не знал, да? Ну и мы, короче, жить вместе решили. Что? Леся, подивись на твою азбуку, успокойся, иди сюда. Я понимаю, что мы вам раз в месяц приходили, иди сюда. Значит так, хлопцы, походу надо разобраться. Леся, воно тобі не підходит. Акцент воно. Значит так, подивись на нього, Лесь, Лесь. Ну подивись на нього. Тепер подивись направо. Нормальні пацани. Так. Так, кліп! Тобі треба буде гость забити в стіну в хаті, чим він тобі його заб'є? Плойкою! Леся, а що таке плойка? Прищепка така гаряча. Так, Клим, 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 Клим. Я вообще не понимаю, как ты будешь с ней вместе жить? Она, наверное, смеши комика выиграла больше, чем ты. Что? Ну что? Я теперь с приданным? Да, с приданным. Клим, она ж баба из села. Ты прикинь, как это попадало. Знаешь, каждую пятницу есть мне село садить картошку. Окучивать картошку, дранишука, копать картошку. Откуда ты все это знаешь? Ну, у меня так батя лоханулся. Леся, ти ж нормальна сільська баба. Ну візьми, ну, дивись, ти ж візьмеш дві плантації тих огірків насадиш, жмеліки до всього забили. Повертають по штани такі великі огірки, що навіть трьохлітрову банку не будуть влізати. Воно прийде, воно прийде. Вона нарізає кавалками і зміткою на обличчя маску. Своей квартире. Ну то она просыпается, одела фуфайку и пошла на улицу. В туалет. Так, стоп, не жахай. Тут серьезная проблема. Леся, допустим, допустим. Допустим, буде у вас весілля. Весілля. Вам треба буде кабана заколоти, а ти кабана заколиш. Що воно заколи? Що? Що в смислі? Завелись. Ребята, я не понимаю, чого ви ще ссоритесь? Це наше рішення, тим більше ми дружимо командами. В чому проблема? Що? Тепер, походу, будемо сім'ями дружити. Ну що, кумаки, виступайте! Збери 5 білочок і тобі кришечка! Шановні, давайте зараз всі разом перенесемося на ту прекрасну природу, на полонини гірські. Уявіть собі, гуцул пастух. Так, мої овечки, вірці мої. Так, всі є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Є всі, є всі. Вівці, баране мою сіє. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є всі, є всі. Здрасте. А ви не подскажете, где здесь магазин? А вы не подскажете, вы из Москвы? Да. Ні-ха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є всі, є всі.
Котилася торба з великого горба. Руслана Песенка відпочила зимою в Карпатах. Шановні друзі, ви знаєте, у горах теж випав сніг, і так уявіть, в горах в дуже-дуже лютий мороз. Руп-руп-руп-руп-руп-руп. Боже, не треба було їсти стільки тої квасолі. Шановні, ви знаєте, гуцули не переходять на літній час. Бо дуже важко заставили півня кукурікати на годину пізніше. Ви знаєте, а наступний випадок ви могли би бачити біля кожного нічного клубу. І так, таксі. Какая осінь в лагерях? Кидайте листья на запретку. Алло? Оксана? Папа, я Наташа. Она легкий. Она легкий, она пришла в клуб, нехай сидит сам. Я еду звиться. И нехай буду сам. Я не знаю, куда еду, все, пока. Эй, малышка, едем? Здесь in place. Небо до зимы, застаю солнце лучи, не плачь, не кричи, он рядом, с неба до земли, застаю солнце лучи, не плачь, не кричи, он только что был рядом. Інтернету ні в кого немає, не то, що в нас в селі. Уявіть собі ситуацію,
гуцул в обувному магазині. Мешти! Що перепрошую? Хочу купити вас мешти! Шкариш, кропи, кубачки, пустолєти, через той патчок не можна йти. Мешти! Ви мали на увазі взуття. Да-да! Мешти! Який розмір вам потрібен? Дождіться, це Іванкове 39. Ви не знаєте? А це бабі тапочки по ходу пів. Я поняв. А це що за рогатка у вас рука? Це не рогатка, жінка просила в'єтнамки купити. Дивіться, в нас літні взуття там. Я перепрошую, де у вас тут секшопа? Дивіться, от ідете прямо і направо. Все, дякую. А скажіть, будь ласка, вам наш навіщо? А мене часто вдома нема, жінка просила дрібничку купити. Жінка просила. Шановні друзі, в магазинах на Галицьковщині з'явилося нове пиво для дітей «Півасик-телесик». «Півасик-телесик» – один глоток і ти приплив до бережка. Шановні друзі, така андеграундна мініатюра «Павця в тату-салоні». Добрий вечір. Добрий вечір, бабця. Що отримав? Синок, зроби на кому? Бабця, тату болить. То мені 82 роки, в мене вже все болить. Ну добре, що ви хочете? Десь. Ну? Тут вона поясниці гарячі крім. Така, знаєш, щоб я виходила на город, а вони така прям сверкала. Щоб сверкала, знаєш, мені з-под спідниці. Я так. Тут ви біля пупця метелика. Такий, ну такий нормальний метелик, такий київський. Знаєш? Щоб перцов. Да, щоб перцов. Тут вокруг руки колючий дріт. Кість на шиї китайський іероглів, що означає... секс. І тут во на ребрі мені купола. Купола тут, да? Да. А навіщо вам купола? Та я хочу, щоб мене старості років церква була під боком. І ще штиряку вниз, і болт язди. Бабці, ну я все розумію, наше вам то все треба. Хочу показати своїй внучці дурі, як вона буде виглядіти 82. Зато є сіновал, де є контакт з однокласниками. У відповідь на передачу «Фермер шукає жінку» у нас вийшла своя версія. Тракторест шукає кубіту. Марічко, помниш мене? А цей походняк є? Я можу вернутися? Ага. Помниш мене? Я, Степа, тракторіст, трактор бой. Дир-дир-дир, я твій полі брати. Скисне, Степа! Скисне, твого плуга на моїй ціленні не буде! Дівочки, що ні? Скільки в нас? Дівочки! Що ви якісь обсяць, що? Марічко! Тко прийде, полі дир-дир-дир! Що ти полі дир-дир-дир? Успокойся, чувак! Вже ти мені тут во, понімаєш, з цими номерами, з цими мініатюрами? Я поняв. Понял, Маріч? Мужик! Для тебе, богиня! З найвищої полонини нашого села! Щас опять якусь пінню принесе! Марічко! Трави в трусах! Січка! Січка! Боже, ти що робиться, дівочки! Дівочки! Ну підходь ближче, підходь, що ти боїшся? Нещастя. В нього навіть родичка шатається! Ну хоч не 15 сантиметрів, слава Богу. Розкашелися? Ти щось має?
маєш і казати, що ти тільки просто це пішов? Маришко, це тобі. Ти що, взагалі? Дівчинка, прийде з цим нещасним цвітком, а ти стоїш, як дура, красишся цілий день. Воно прийде, а ти шатаєшся по тарі, що як подаєш лепістки. І воно думає, що я вже щас ляжу і розведу ноги. Марічко, чого зразу ноги? Що, вази в хаті нема? Шановні друзі, ви знаєте, я взагалі не вигрібаю вже з тим чоловіком в команді. Я стараюся, ви самі бачите. В любої дівчини, жінки, бабусі, якщо є в залі, крім дітей, є унікальна можливість жіночого пола бути на секундочку учасницею команди КВН «Торнадо Люкс». Є бажаючі, шановні друзі. Піднімаємо ручки, я не знаю, ножки, все, що піднімається. Я зараз спускаюся. Давайте похлопаємо, наприклад. Хорошо, хорошо. Скільки вам років? 17. Ідіть на місце, я спрошу. І, шановні друзі, спробуємо шукати собі свято, Боже! Боже, п'єр'я рук прям, прям як на вибори. Хлопці, руки не піднімають. Ой, є рук! Зараз ми прям раз, два, три, друга розрубли. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Можна вас за ручку зловити? Того чоловіка з номером. Фотоапарат теж можете віддати, бо то є люди ліхі нам. Скільки вам років? 19. Нормально. Міша, любе, голубе. Що, друзі, давайте похлопаємо на цілищі дівчині. Бачу, я порозумію. Міша. Дивіться цей піджачок, привіт, що там нема бабла, я поспілкуюся з чоловіком. А що ви тут дуже зразу хрести малюєте? То хрест не по поняттям, я вам сказав. Як вас звати? Юля. Вам 19 років. Ви вчитеся в тому закладі? Говоріть, будь ласка, у мікрофон. Це була заготовка, але народу понравилось. Прийшли на твій день народження. Я як фотограф. А ви тут як фотограф. Фотограф має бігати з ракурсу, ви собі сілите, кайфуєте тут. А що? Хлопці, чекайте, подарок. А який подарок зробили команді Тренд КПІ? Понятно. Шановні друзі, давайте що? Я допомагала дітей розставати. Угу. Світ? Друзі, давайте хлопці. Це єдина приклада руку до вашого відпочинку. Скажіть, будь ласка, яка ваша саме улюблена машина? Та, яка багато... Мало бензину витрачає. Ви по-російськи спілкуєтеся? Можете Ctrl-Shift по-русски зробити? Я перепрошую, а з якого року ви народження? 92-го. То це наче рік народження. Тим не менше. Присядьте ми тут, щоб я вже не затягував інтригу. Такого можете ручку на ручку покласти, як позіруєте для фотографа. Шановні друзі, ви знаєте, зараз у нас в горах відкрилося новий телеканал. Він називається «Ехо». Поки наш телеканал «Ехо» буде працювати на цій сцені, спеціально для команд КВН КПІ, кричіть нам в студію, поки вітер дує в нашу сторону. І так, шановні друзі, з телеканалів зникла відома телеведуча Оля Герасим'юк, а вона працює саме на нашому каналі. І так, ваші оплески, Оля Герасим'юк. Круто, но...
8 номеров правил. Номеров правил сама пью и вас запрошу. Вы знаете, вы, кажется, ведь девчонка. У вас 12 детей. И вам 19 років. Боже, я так розумію, в тому вечгороді вже нема що робити. Знаєте, стільки тих дітей, ваша сородича в Китаї нема. Слушка, а чим займається ваш чоловік? Чи не треба вже зрозуміла чим? Боже, це 12 дітей, це вони тако бігають, так? Тако бігають, боже, я не можу, люди, не плачте, не плачте. Мужчина, не надо істерик, не надо. Пробиває, звісно, у мене сльозу, ті і дітки. Тако бігають, бігають, їх так багато, так? Неможливо слідкувати. Коли одну дитину з'їла собака, ви навіть не помітили. Я в шоці. Та я дитина. Росла в тій собаці. Росла, росла, росла. Аж потім ви її помітили, коли вона прийшла в новорічний вогник в костюмі песика. Придумала я собі історію. Знаєте, наступна історія про дівчинку, яка приїхала з Козятина. Чи ви з Рахова? А, це ж ви з Києва, так? А що це я собі щось накрутила? Дивіться, приїхала вона, значить, з Києва. Ні, туди з Києва. Ні, так не піде. Приїхала вона тихенько там. Приїхала вона з Рахова поступати в Київський національний університет культури і мистецтв. І ви не поступили, так? Але ви не здалися і пішли напряму до ректора. Ректор тоді сказав слова великого математика, я все порішаю. Я все порішаю і вивіз вас на дачу. Конче заспу. Так? Туди ні, то так. Там вже відкрила зовсім інша картина, вони в той метелик пурхали над ним, так? Але сталася така маленька дрібничка, навіть не знаю, як можна було затупити. Ви заснули? Заснули саме в той момент, коли почали приходити всі його друзі, так? Друзів було багато? Да? Афігеть! Клас! Чого мене там не було? Дивіться, що ж ви прослухали історію про дівчинку, яка не тільки поступила в Київський національний університет культури і мистецтв, але ще й здала сесію на 3 роки вперед. Наступні історії я вам розкажу про жіночку з Тернопільської області, яка 20 років кормила свиню, а та її навіть з 8 березня не позаймала. Друзі, що якщо в залі є люди, заангажовані бетоном, отим містом, але так тепло відгукуються на ті всі отакі українські сільські приколи, адже і для кого не секрет, що найкраще жити в селі. В селі вже селівше! Давайте усі похлопаємо в село! Я все розумію, так знаєш, без цих приємний зал, але вибачте, не правильно. Краще все жити в місті, в Києві. Знову інтрігат. Це що за інтрігат? Ні, Кума, ти не прав. Краще жити в місті.
аргументіруй. Ну що там у тебе в селі? Там взагалі ніяких комфортних умов. У вас туалет на вулиці. А у вас у хаті. Туалет у хаті! Хорошо, нам дітям до школи 10 минут. Сіли сьогодні на маршрутку, поїхали, а у вас? 40. Що? Кілометрів. І що тут хорошого? Якщо пішла дитина до школи, все, 2 тижні в хаті спокій. Ти подивись, ваші діти в місті під школою курять. А ваші не курять? Я що не курю? Ти попробуй 40 кілометрів прийти, чи не курити за вас. Зато у нас супермаркети є. Пошов, що захотів, пошов, купив. А у нас огород. Що захотів, пошов, купив, украв. Ти що, баптист, чи що я робив? Я, в принципі, по запаху не скажу. Баптист. Та не баптист. Та какой я баптист? Я офисный работник. Сижу в офисе на клавиатуре. Вот это. Могу пойти там купить микроволновку, холодильник, тостер, в конце концов. А я то всю возьму, кредит втечу, горе мне никто не дает. Ну что вы затеяли вот это? Баптист, баптист. Ну что мы ссоримся вообще? Ну зачем мы все время спорим, кто лучше? Восток или Запад? Ну какая разница? Ну главное, всем вместе идти к одной цели, быть едиными, и тогда будет успех. Красиво сказал Свинки, ты это знаешь? Приходите к нам на 6, станьте ближе к Егору. Баптист. Збиває. А цей розвий галстук ще більше збиває. Ну ти понимаєш, шановні друзі, ви знаєте, ми як команда, яка приїхала з периферії, які не заангажовані оцим таким прогресом, цими камерами, цими фотоапаратами, які нас фотографірують. Ще зможете зараз фотографірувати? Ніхто не фотографірують, мене. Хто вас? Ми хотіли вам, шановні наші друзі, подарити частинку гір. Ще раз наголошую, не заангажовані ніяким цим цивілізацією. Там чисто, там вирішено. Шановні друзі, давайте поаплодуємо. Невеличкий подарунок від команди КВН «Торнадо Рюкс». Просили мама, просили тато, і ми вас гарно просимо. Покажіть, де це включається, бо ми не виглядаємо.